Директор навчального закладу каже, останні ремонтні роботи тут проводили більше 40 років тому. Шифер, який був на цій школі, вже 35 років як не випускався взагалі. Він вже був такий дирявий. Навчальний процес значно ускладнювався через це, а дах школи конче потребував ремонту. За підтримки народного депутата України Василя Петьовки, який домігся фінансування на цей об'єкт, відновити покрівлю таки вдасться, і зробити це планують до 1 вересня. Ми плануємо завершити будівництво до початку навчального періоду, щоб не було ніякої небезпеки, що ми працюємо, діточки бігають. Матеріалів, кажуть, вистачає, все попередньо сплатили, тому затримок не очікують. Матеріалів вистачає, бо перерахували аванс на закупівлю матеріалу, і ми то закупили все, щоб воно було, я попроплачував, щоб було безперебійне постачання. За словами директора школи, місцеві жителі теж радіють, тепер діти вчитимуться у безпечних умовах.